До нашої студії завітала Вікторія Палихова, доцент кафедри економіки та підприємництва Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, одне із питань, яке турбує, мабуть, у всіх, навіть тих, хто не дуже глибоко розуміється в сфері економіки, це як китайський коронавірус взагалі вплине на наші ціни. Тому що бачимо, що зараз нафта стрімко дешевіє, але долар так само росте. Від чого залежить сама наша ціна і чи будуть збільшуватися ціна на продукти? Ну, навряд чи я зможу вам відповісти на всі ці питання ще 100% ймовірністю. Але якщо дозволите, я почну дещо з контексту, в якому це відбувається. Взагалі, я вам хочу сказати, що на кризу чекали вже давно. Ще влітку 2019 року був побитий рекорд економічного підйому без криз. Тобто, взагалі, це було безпрецедентно, такого не було. І взагалі, кризу виглядали там у віконце, коли, де, звідки вона десь має бути. Причому, чесно кажучи, думали, що вона прийде зі Сходу, ще до всякого коронавірусу. Спочатку думали, що просто економіка Китаю перегріта, потім боялися торгової війни, і тут дійсно були всі підстави, потім думали, що можуть бути проблеми з Іраном. Тобто всі чекали, таке напруження взагалі в повітрі давно вже було. І спочатку, коли ось сталася ця епідемія спочатку, пандемія, ви знаєте, це вже буквально днями було визнано, то дійсно вирішили, що оце той самий чорний лебедь, є ще така, не тільки економістів, ось є, до речі, ця книга була написана в 2008 році, якраз напередодні останньої кризи, і зараз це поняття вживається доволі часто, тобто якась така непередбачена подія, але яка повністю змінює ось подальший ход речей. І різні сценарії були, змушена сказати, що оптимістичний вже фактично не виправдався, що все буде локалізовано в Китаї, і цим закінчиться. Ви бачите, що, на жаль, він зараз і коронавірус, і паніка, яка, на превеликий жаль, призводить до економічного спаду, врешті-решт, крокує по планеті. Тому, безумовно, сьогодні, ось, наскільки цікаво сьогодні читати новини, ось подумайте, будь ласка, не треба дивитися якісь там драматичні серіали, сьогодні просто включаєш новини або читаєш, і всі це... Всі спальти про одне те ж саме. Все одно але можна знайти щось нове, зору. Хто захворів, де ще, що відбувається, наскільки просіли ринки, ось фондові ринки, черговий рекорд. Сьогодні, будь ласка, це те, що війде в підручники з економічної теорії. Безумовно, я дуже хотіла, щоб Україну це негода якось обійшла. Я не фахівець, скажімо, з вірусології, я не можу казати про медицину. Я так думаю, що ті, хто приймали рішення, скажімо, про карантин, вони знають більше, ніж я, тому що виходити з одного хворого в Україні і ось такий стан, начебто це передчасно, але я вірю, що дійсно це потрібно. Але що стосується економіки, на превеликий жаль, навряд чи ми зможемо дійсно якось не помітити цього, оскільки сьогодні економіка глобалізована, і Україна, незважаючи на те, що ми взагалі маленька економіка, якщо брати обсяги, але ми дуже відкрита економіка. Тобто наш експорт-імпорт – це десь близько половини того, що ми створюємо окремо. Ми експортуємо десь половину того, що ми робимо. Імпортуємо навіть трошки більше. Тому ми це відчуємо. Тепер як ми відчуємо? А як дивіться, якщо раптом вже так станеться, що країну повністю закриють від експорту і імпорту, ну припустімо, чи зможемо ми себе прогодувати так само? Ну, про те, що прогодувати, безумовно, хоча мені важко це уявити. І те, що без імпорту важко прожити сьогодні, ось є такий, я не знаю, може ви не погодитесь, якщо ви зараз добре подумаєте, я впевнена, що у вас є щось китайське. Сьогодні неможливо знайти людину, яка б не мала нічого made in China. І
я не думаю, що Україна буде повністю. Не цього треба боятися. Мені здається, по-перше, треба не панікувати. Нікому ніколи паніка не допомагала, погодьтеся. Є, знаєте, є такий вислів, це стосується, правда, американців, що кожна війна допомагає американцям трохи вивчити географію. Ну, хоча б знати, де Ірак, де Іран. Uh-huh. А кожна рецесія, ось вони не кажуть криза, вони не кажуть спад, вони кажуть рецесія. Кожна рецесія трошки допомагає кожному вивчити економіку. Хотілося б, звісно, не так, але так само і в нас. Є поняття економічні, які всі повинні знати. Є, скажімо, попит і пропозиція. Те, що ну, на рівні здорового глузду всім зрозуміло. Просто не всі, може, це вживають. Ну, наприклад, що буде з валютою? Це дуже легко прогнозувати. Хоча взагалі курс валюти – це ну, те, що найтяжче передбачити. Але ми не перший раз переживаємо цю паніку. І ви повинні розуміти, що чим більше ви захочете і будете купувати долари, тим більше долар буде зростати в ціні. На превеликий жаль, в нас зараз зменшиться пропозиція доларів. Це абсолютно зрозуміло, якщо будуть проблеми з експортом, вони вже є. Ось ми з вами не казали, що безумовно, як криза поширюється світом. Якщо в Китаї виникла проблема, зупинилося виробництво, відповідно, Китай менше потребує ресурсів для цього виробництва в порівнянні з тим, як було раніше. Він менше купує. І далі по черзі, скажімо, на ринках сировини. Наша економіка дуже сировинно орієнтована. Тобто, якщо в нас менше купують, відповідно, ми менше продаємо і менше іноземної валюти привозимо в країну. З іншого боку, наші заробітчани минулому році вони переказали 13 мільярдів доларів, тільки наші заробітчани. Зараз в них проблеми з роботою, вони менше переказують. Тобто, доларів, євро стане менше в країні. Відповідно, вони стануть дорожчі. Якщо ми будемо додавати ще до цього якийсь попит шалений, то відповідно він буде зростати ще далі. Тобто перше моє таке побажання, його купувати зараз взагалі недоцільно, економічно недоцільно. Його треба було купувати, коли він був 24. Зараз його треба продавати, якщо він у вас є, і якщо ви не думаєте, що він далі буде дорожчати. Я не думаю, подивіться навколо вас, ось там, де ви живете, скільки якихось крамничок продуктових, скільки базарчиків формальних, неформальних. Тобто хвилюватися про те, що нам не вистачить продуктів. Потрібно закупляти сіль, так, сахар. Не треба. І туалетний папір, будь ласка, не треба в таких великих кількостях. Я ще раз повторюю, це не перша криза, і це не перша паніка на валютному ринку. Ми знаємо за власним досвідом, що це все минеться. Що це все пройде, тому я б хотіла побажати всім здоров'я, щоб все ж таки ви про вірус дізнавалися тільки з новин і спокійно пережити. Я боюся, що буде криза, дійсно, але це не перша криза і важко сказати, не остання криза. Ну, зараз в соціальних мережах активно обговорюють можливість дефолту. Так. Взагалі, що це таке, як воно може вплинути на звичайних людей? Коли країна відмовляється сплачувати по своїх боргах. Це зрозуміло, тому що в нас в цьому році, я не пам'ятаю, скільки в цифрах, але велика сума, яку треба повернути. Ви бачите, що в нас проблеми з МВФ, тобто ми не можемо досі дійти згоди і позичити. Я можу сказати лише про свою точку зору. Я б вам радила запросити когось ще і послухати, що думають ось. Я вважаю, що дефолт – це погано. Уявіть собі, будь ласка, добре, давайте ми візьмемо якогось вашого сусіда, який набрав там в банках кредитів, який у вас взяв борг, там, я не знаю, ще в когось. І нарешті він каже, там, всім, кому я винен, всім прощаю. Ну, ви можете так один раз зробити, але… Тому ж таки, дивлячись, яка сума. Ну, все одно, як ви думаєте, вам потім дадуть в борг взагалі? І причому, що таке оголосити дефолт? Це, ну, я не знаю, певна ваша власність за кордоном буде арештована, до вас будуть висуватися вимоги. Це не так просто. Це не можна ось так обнулити, як зараз ось ще одне слово, яке використовується часто. Я б, ось,
Якщо казати знов про мою особисту думку, я добре ставлюся до МВФ. Безумовно, що чи робили вони помилки, як всі, тобто треба включати голову, коли вони щось радять, треба якось адаптувати це до нашої конкретної ситуації. Але я вважаю, що кредити МВФ – це те, що приносить. Знов, можете собі уявити на прикладі якоїсь родини. Наприклад, можна жити, ну я не знаю, 30-40 років жити в сарайчику, збирати гроші і потім купити квартиру. Можна взяти кредит, купити квартиру, 30-40 років там жити і сплачувати іпотеку. Тобто кредит – це винахід людства, і він сприяв всілякому подальшому розвитку економіки. У людини є ідея, немає грошей. Вона бере кредит, вона втілює ідею. Тобто, і взагалі кредити МВФ найдешевші, які тільки наш НБУ навіть трошечки взагалі ще і заробляє на них. Тому я проти дефолту, і я за співпрацю з МВФ, тому що я взагалі впевнена, що деякі реформи в нас би не відбувалися, якби від нас не вимагав це Міжнародний валютний фонд. Це моя точка зору. Безумовно, що є багато людей в Україні, які зі мною не згодні. Я вам дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за вашу точку зору, дякую за те, що ви нашим глядачам простими доступними словами пояснили ті речі, які здаються нам, ну, іноді здаються навіть недосяжними. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була сьогодні Вікторія Палихова, доцент кафедри економіки та підприємництва.